Обличчя людей на фото майже 100-річної давнини. Тут зображене життя закарпатської глибинки, яку вже не побачити у наші часи. Ці фото знайшли в одному із чеських музеїв випадково. Лежали в коробках під дахом і були аж недавно, власне, знайдені випадково робітниками Слов'янської бібліотеки. Просто вони прийшли, бачили якісь коробки, розкрили їх, і коли подивилися на ці стекляні негативи проти світлу, бачили ось якраз ці прекрасні кольоровані фотографії. І таким чином Слов'янська бібліотека разом з музеєм в Празі почали реконструювати їх. Автор – відомий чеський перекладач української літератури та фотограф Рудольф Гулька. Він працював у сільському господарстві, але мав власне хобі – фотографію. І першим, що його зачарувало, було Закарпаття. Людина, яка зацікавилася разом з багатьма інтелектуалами того часу з Україною, власне, і мандрувала туди, дивилася, як люди живуть, очарувало майже всіх чехів, яким це було цікаво, в кудись виїжджати, пізнавати просто територію. Бо то тут у вас прекрасний краєвид на цій території, просто таке життя, що наші інтелектуали романтизували. Дуже багато легенд, різних історій виникло. Туди люди їздили писати, тому що краєвид надихав. Рудольф Гулька теж був серед тих мандрівників. Світлини закарбували моменти щоденного життя, роботу сільського населення, його звичаї і традиції, архітектуру. Унікальне те для, я думаю, просто людей і, власне, цього періоду 20-х років є те, що на деяких фотографіях зображені споруди дерев'яних церков, релігійних споруд, які вже не існують. Тобто це ми маємо лише завдяки цьому чеському етнографу. Повна збірка налічує майже 4,5 тисяч фотографій. Із них близько 100 представлені сьогодні у Запоріжжі. Із чеського товариства до фотоклубу надійшов лист з пропозицією показати запоріжцям культурні традиції Західної України. Фотограф, він, звісно, блестящий. Він запечатлів десь по Закарпаттю около 1500 знімків. Ну, а крім того, можна представити Чехословакію в образі Гульки. Це інтересніший человек, вот перед вами его портрет. То есть он показал нам ту историю того куска периода Закарпаття, когда оно было под Чехословакией. Хоча відомий фотограф помер ще у 1961 році, його світлини продовжують набирати популярність. Запоріжжя – третє місто, яке приймає ці рідкісні світлини. Виставка триватиме до 29 березня. Антон Рудак, Ігор Бахіркін, ТВ5.